Усім привіт! Я думаю, за час основання нашої програми ми з вами вже остаточно переконалися, що музеї – це не завжди нудне розглядання експонатів за склом, а наука та історія можуть бути дуже цікавими. Саме тому ми не могли пропустити відкриття першого державного музею науки. Тим паче, що в мене залишилися певні прогалини там з історії, фізики, хімії, математики. Ну, словом, сьогодні ми будемо всі їх заповнювати. Тож, це «Київтур», ходімо з нами! Так, я думаю, за кількістю маленьких відвідувачів біля будівлі можна зрозуміти, що нам саме сюди, але я впевнена, тут буде весело не лише дітям, а й нам, дорослим. До речі, перш ніж ми зайдемо, декілька слів про сам павільйон. Це павільйон номер 23, який називається «Наука», бо від початку його будували саме з метою робити там наукові виставки, хоча вони тоді були і не інтерактивні, але все ж таки дуже класно, що для музею обрали саме цю будівлю, і вона виконує своє першочергове призначення. Але донедавна вона виглядала ось так. А тепер подивіться, яка краса. Мені вже кортить зайти всередину. Ходімо зі мною. Ця урочиста мить. Зараз я відкрию для себе науку. Боже, подивіться, яке круте оформлення. Тут одразу такі кольорові двері, на фоні них можна фотографуватися. А, до речі, ледь не забула, маска тут обов'язкова. Нас попередили про це, ніяких винятків навіть для преси. Маска обов'язкова для всіх відвідувачів, тож вдягаємо. Ідемо. О, я вже бачу перший експонат. Я знаю, що це таке. Це крісло, яке крутиться, але ти ніколи з нього не впадеш. І... Ой, нам би такі на роботу. Колеги, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб у нас були такі. Так, ну все, досить. Треба показати вам і решту музею. І ось вони – два поверхи зі 120 експонатами з усього світу. В експозиції 7 блоків, над якими працювали команди з України, Канади, США, Польщі та Швеції. Протягом 3 років Мала академія наук України розробляла місце, що вплине на виховання нового покоління науковців, а держава виділила на це 50 мільйонів гривень. Подібні музеї наук створюються у всьому світі, аби демонструвати відвідувачам наукові досягнення людства і пояснювати все простою мовою, використовуючи розважальний підхід. Перший такий заклад з'явився ще на початку 20-го століття у Мюнхені, а зараз їх вже сотні. І до світових столиць, що мають свій музей науки, додався й Київ. Таке все круте, так хочеться все чіпати. Зараз от що це таке? Боже, боже, вибачте, я все поламала. Я все поламала. Це процес дослідження. Давайте спробуємо зібрати її знову. Це одна з найміцніших в світі, дуже давня конструкція часів Римської імперії. Загадка в тому, що тут є основний камінь. Ось цей камінь. Якщо ми будемо тиснути на нього, то арка не зсунеться. Ой, нарешті я знайшла людину, яка мені все пояснила. Я так розумію, ви екскурсовод? Ні, в нашому музеї немає екскурсоводів, є інтерпретатори. О, інтерпретатори цікаво, в червоній формі. Це люди, які допомагають відвідувачу поставити вірні запитання і наштовхнути на вірну відповідь. Ви достаєте якийсь орган людського тіла і думаєте, боже, що це? Інтерпретатор якимись запитаннями може допомогти вам зрозуміти, чи це шлунок, чи це мозок, чи це що. Тут треба уточнити, що це все ж таки муляж, а не справжня людина. Ми дослідили дуже великий спектр музеїв науки по цілому світу, не тільки європейські, а ще й канадські, американські, східної частини нашого світу. І, власне, вибрали такі топові, найосновніші. Зокрема, ось тут у нас є катушка Тесли, без неї не обходиться, наприклад, жоден музей науки. І це така, ну якби, теж фішка нашого музею. Котушка Тесли приїхала сюди зі Сполучених Штатів. Декілька разів на день котушку вмикають і влаштовують ефектне шоу. Окрім цього експонату зі Штатів приїхала ще одна унікальна річ, до якої вишуковуються неабиякі черги. Нарешті я дочекалася своєї черги. Це один з найцікавіших, центральний експонат – це велосипед з квадратними колесами, під який підігнана спеціальна траса. Зараз подивимося, чи легко на ньому їздити. Так. О, їду, клас. До речі, таких унікальних великів в світі лише 4 екземпляри. До Києва велосипед приїхав з музею математики в Нью-Йорку. І там на ньому катався навіть засновник Amazon Джеф Безос. Знаєте, відчуття такі, наче їдеш по нашим гіркам. Уявіть, як довго на такому велосипеді з Америки їхати. Але він тут. І якщо ви на ньому не покаталися, вважайте, ви не були в музеї науки.
А що це в нас за експонат? Таке все красиве. Це інтерактивна пісочниця, де змінюються різні кліматичні зони, різні біоми, і ми можемо побачити рельєф. А за допомогою чарівної палички можна відчути себе володарем стихій, створити озеро в пустелі і наче Зевс постріляти блискавками. Або дочекатися, поки увімкнеться ландшафт приморського міста і трошки пофантазувати. Не перемикайте, я собі зараз будую маленький будиночок біля пляжу. Так, так. Як прекрасно, все, я переїжджаю. Найгучніша в музеї зона присвячена звукам. Логічно, чи не так? Це виставка «Акустика», розроблена для нас польською компанією, команда якої працювала над створенням знаменитого центру Коперника у Варшаві. Тут можна відчути свій голос, побачити звукову хвилю і зіграти капцями на сантехнічних трубах. Все, я не попала в жодну ноту. Все, я не можу. Ну, малий, удачі. Так, я вважаю, що я заслужила на відпочинок, тому я залишаюся у цій мушлі. До речі, ви знаєте, що коли ми прикладаємо її до вуха, насправді ми чуємо ніякий не шум моря, а просто звуки довкілля. І цей ефект можна отримати, навіть склавши ось так долоні. Все моє життя – обман. Все. А це, мабуть, найулюбленіший експонат малечі. Тут можна дуже голосно кричати та співати. Ці мікрофони трансформують наш голос. Він буде схожий на робота. Так, тут потрібно заспівати і побачити свій голос. Слухайте, ну, я думаю, що від цього ці баночки потріскаються, але перевіримо. Щось українське. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні. Полоні печалі. Естрада втратила таку людину, як я. І слава Богу. Окей, з піснями розібралися, навіть експонат, що трансформує голос, не допоміг, тож ідемо досліджувати далі. Ця штука схожа на антенну у мене на даху телевізійну. Абсолютно точно. Вони працюють за схожим принципом. Це акустичні дзеркала. Вони збирають звук, акумулюють його і передають. І дві людини, знаходячись на дуже великій відстані, можуть розмовляти одна з одною. Такі технології використовувалися за часів Першої світової війни, коли летіли ворожі літаки. Англійські військові могли чути це дуже завчасно і зреагувати на це швидше. Клас. Хлопці, ви сьогодні з раціями прийшли. Вам отаке треба було з собою брати. Дев'ятий, об'єкт зйомки готов. Работаем. Ну що, давайте послухаємо. Давайте. Чуєте мене? Так, чую. Ну ось, а ніхто, хто стоїть обабіч від нас, нас не чує. Тільки ми вдвох. То ми можемо обмінюватися таємницями? Так, тут, коли був візит президента, він намагався обмінятися таємницями зі своїми помічниками. Супер. То ці штуки чули президентські таємниці наші державні, бачите? До речі, а ви знаєте, де у вашому тілі піна? Кістка – це є піна. Так само корок – це є піна. І пінну структуру має навіть те, що ми їмо. Хліб. І тут кожна дитина може подумати, як хліб виглядає під мікроскопом. І спробувати вгадати. Давай відкрий, спробуй. Правильно, молодець! Вірно, це хліб. Клас! А той, хто відповідає правильно, зазвичай отримує шматочок піни. Ось нас переможе. Ловиш? Так, а мені треба щось вгадати для того, щоб отримати піну. Так, на якому фото корок? Мабуть, оце. Правильно, все, це? Мені теж піни. Це спеціальний апарат, який вирощує піну. Клас! І відвідувачі можуть нею теж пограти. А в дитинстві робили отак от завжди. Так, у ванні. І якщо музеї, в яких можна все чіпати, ми вже бачили, то стріляти повітрям з гармати і запускати кулю для боулінгу в скло нам точно довелося вперше. Пам'ятаєте, ми з вами в одній програмі били посуд, щоб розслабитися і порелаксувати. Ось якщо у вас був важкий тиждень, то можна приходити сюди, тому що тут потрібно бити скло. І вам за це ще й можуть подарувати річний абонемент. Щоправда, тільки в тому випадку, якщо скло розіб'ється. А це зробити не так-то й легко, тому що воно витримує
до 600 тисяч ударів. Так. Тиснемо на червону кнопку і сподіваємося, що мені пощастить. Ні, не везіння. Натомість у збиранні пазлу в окулярах, що перевертають зір, я була більш вправна. Є, я склала! Я молодець, я молодець! Так, від кількості інтерактиву тут просто очі розбігаються. О, до речі, про очі. А ще кажуть, у мене очі великі. До речі, ви помічали, якого вони кольору? Тут можна його підібрати, зараз я вам покажу. Ось так, мабуть, десь так. До речі, ви знаєте, що володарі зелених очей – це найбільш рідкісні люди на планеті, тому що їх лише 2%. Відчуваю себе унікальною. А всі діти народжуються з ось такими блакитними оченятами. І тільки через 2 роки вони змінюють свій колір. Так, у велетенські очі зазирнула, у гігантське вухо покричала «Привіт!», відчула, як дихає ніс, і наче в цирку заструмила голову у пащу. А ви як провели свій день? Ось у мене тепер купа дивних і кльових фоток. Вибачте, я задивилася свої фотки. Так, продовжуємо нашу подорож. Тут дуже класно, все інтерактивно, все можна чіпати, тому не забуваємо про дезінфектори. І тут можна випробувати мою силу і дізнатися, скільки у мене сили в руках. О, я думала, це буде легше. О, давай, 25. І все. Я не можу, я слабачка. Діма, спробуй ти. Скільки в тебе, цікаво. Так. Ну, нашим операторам треба тягати камери, тому в них сили побільше. Молодець, Діма, будеш тягати камеру, ще й мене. А найбільший інтерактивний експонат – це стеля павільйону. Ви можете пофарбувати її в інший колір, якщо дасте правильні відповіді на запитання по засвоєному в музеї матеріалу. Обирайте категорію в залежності від того, який колір вам подобається. Приміром, ось червоний, загальні запитання. Якщо всі відповіді правильні, стеля стане червоною. Але в нашому випадку вона почервоніє лише від сорому. Мені потрібна допомога друга. Діма, що таке число пі? Що обираємо? Ладно, радіус до діаметра. А якщо не хочете зганьбитися, уважніше досліджуйте експонати в музеї. Всі відповіді тут є. Я так розумію, тут можна потім нарешті відпочити, так, після цих всіх експонатів активних. Абсолютно точно. Це така своєрідна релакс-зона музею, але тут теж є трошки науки. Розроблена вона спеціально методистами Малої академії наук. І ці книги підібрані за методикою якби активного читання, коли батьки можуть з дітьми обговорювати те, що вони прочитали. Марія, я вам дуже дякую за нашу таку цікаву подорож, таку цікаву екскурсію, бо я насправді, це було не видно під маскою, але я слухала з відкритим ротом. Але зазвичай по таких очах можна все зрозуміти. Тому дякуємо, що завітали, і приємного часу в музеї науки. Вартість візиту в музей науки – 100 гривень, а купівля з карткою Visa дає знижку 15%. Для шкільних екскурсій від 10 людей вартість 50 гривень. Музей працює в усі дні, крім понеділка, з 10 до 20.00. Можна? Та-дам! Ефектний вихід. І третій дубль мого ефектного виходу. Дубль 5. Все. Тепер ти натиснув на кнопку? Натиснув. Який це вже? Я збилася з рахунку. 7-й дубль. Так, ще раз. Дубль 8-й мого ефектного виходу за цієї штори. Знаєте, якби я була школяркою і потрапила в такий музей, то, можливо, ЗНО здала б набагато краще. Тому раджу всім і дорослим, і дітям обов'язково приходьте сюди, і я гарантую, ви отримаєте купу задоволення. А ще ви отримаєте купу задоволення від нашого контенту, тому підписуйтеся на наші сторінки в інстаграмі на Київ Тур і на телеканал Київ, а ще дивіться нашу програму не лише по телевізору, а ще й в Ютубі. Будь ласка, підписуйтеся, дивіться нас і відкривайте столицю разом з Київтуром. Ви, мабуть, цього не бачите, але я посміхаюся вам під маскою. Побачимось! Всім привіт! Я думаю, за роки існування нашої програми... Це була плохо, да? Ну, Лена сказала, щоб було веселіше, я думала. І вже перший експонат бачу, дуже цікавий, але він зайнятий. Надо ще раз, да? Тиснемо на червону кнопку.
Тиснемо на червону кнопку. Що таке? Тиснемо на червону кнопку. Щось у мене ноги закороткі чи що? О, Боже. Все, я зламала велик. Скажи режисеру, що не тільки велосипед, але й все остальне я вже зняв на 250 планів. А пирожок будет с булочкой? Нет, не будет. Позор вам.